А то на нас выехать по платанчику. Оу, держи. Твою мать, блядь, давай его зараз опять. Очень, там невозможно, там тяжело было за едой сходить, за водой невозможно сходить. Туалет боялась. Там в туалет, мы стали в банке, чтобы выйти. В туалет ходили, вот баночку, все сидели в этом, в блиндажах. Привет. Очень сильный обстрел. То есть, Уверен, що ви вообще туди доїхали. мы перемолились уже все, 100 раз попрощались с жизнью. Давай, поїхали. У них очень большая, сильно хорошая артиллерия. Там Сильно... немає навіть 300-х, 700-х, як вивозить. Я не знаю, не доводили вище керівництво, чи це відвод, чи ротація. Сказали, що це значить, треба змістити позиції, тому що довший час вже бригада наша стояла, там багато трохи було потерь. Ну і прийняли таке рішення. Так далі, що поки що нічого не зробили. Ну, наскільки мені відомо, вони захопили були деяку частину міста. Можемо сауну хоч заказати. Мій? Thank you.